8 вересня в будівлі Хуської районної адміністрації відбулася нарада з питань вакцинації освітян. Також такі заходи були проведені в місті Виноградів та Берегово. В залі були присутні працівники освіти всього Хуського району. До освітян звернувся очільник області Анатолій Полосков та закликав зробити свідомий вибір. Заклади освіти можуть працювати в звичайному режимі тільки в тому випадку, якщо провакциновано 80 або більше відсотків персоналу такого закладу. Заклад освіти – це і дошкільна освіта, тобто садочки, це і школи, це і позашкільна освіта. Тобто сюди відносяться всі навчальні заклади, які є на території Закарпаття. На превеликий жаль, в Закарпатті дуже низький відсоток вакцинованих освітян. Загалом, якщо дивитися по Україні, то ми знаходимося на останніх позиціях, і ця ситуація є дуже загрозливою для освітнього процесу як такового, тому що другий рік поспіль жити і працювати в онлайні – це не саме висока якість освіти, і це буде заважати нашим дітям в майбутньому. Є заклади, що вже мають потрібний відсоток вакцинованого персоналу. Є розуміння в багатьох громадах. Дуже приємно, що є школи, де вакциновано вже 100% персоналу. Є школи, де більше 80%, і ці школи зможуть працювати. Що це означає? Це означає, що батьки зможуть спокійно працювати надалі, і їм не треба буде витрачати час на те, щоб знаходитися з дітьми вдома. Батьки учнів також хочуть, аби діти навчалися в школах, навіть якщо область перебуватиме в зоні карантинних обмежень. Я така готуємося до ДПА і до вступу далі. Отже, дистанційне навчання, коли ми на роботі і двоє дітей на дистанційному навчанні, це є просто нереальна ситуація, що твориться у нас протягом дистанційного навчання у сім'ї. За той період було дуже важко, крім того, що треба свою роботу виконувати належним чином, і ще треба дбати про те, про якість своїх дітей, якщо ми хочемо їх десь далі в житті добре навчати, і щоб вони отримали хорошу освіту і відповідне навчання. Анатолій Полосков наголосив, що в області щоденно працюють пункти вакцинації. Наразі доступні 4 вакцини, тому всі охочі зможуть прийти та отримати свою дозу препарату. Очільник області наголосив, що за потреби мобільні бригади будуть виїжджати безпосередньо до закладу. Деякі освітяни вже вакцинувалися та закликають колег зробити те саме. Адже це безпека не лише особисто кожного, а й суспільства загалом. Важливо, як директор школи, я знаю, що дійсно в умовах карантину, карантинних обмежень і так далі, всі працівники мали пройти вакцинацію, повну вакцинацію. У нас 9 педагогічних працівників і на даний час ще двоє бажають. Я думаю, ми 100% педагогічний колектив закриємо цей поріг. Але учні будуть працювати, ми будемо працювати, і я думаю, що навчання піде. Сфера освіти вже багато втратила, адже дистанційне навчання ніколи не замінить офлайн. Тому зробіть свій свідомий вибір та дбайте про дітей, адже втратити ще один навчальний рік у школі ми просто не в змозі.